ми назвали цю кімнату штаб «Білочка НАТО». Тому що саме тут з першого дня війни ми почали готувати спочатку енергетичні суміші, а потім енергетичні батончики. Після початку повномасштабної війни Червоноградський садочок перетворився на гуманітарний штаб. У кімнатах поселили переселенців, а працівники взялися за волонтерство. Щоб відчули теплоту, що про них хтось дбає, а ми завжди про них молимося і хочемо перемоги якнайшвидшої. З одного кілограма суміші можна зліпити 20 батончиків, кажуть волонтерки. Це горіхи, арахіс, родзинки, фінік, курага, на жаль, її дуже мало, бо вона дуже піднялася в ціні, і ми її, але стараємося додавати, щоб воно було. Журавлина, бо там багато вітаміну С. Насіння соняшника. Для батончиків роблять спеціальні етикетки, а у коробки, наповнені снеками, кладуть саморобні листівки з подякою для воїнів. Поруч клеїмо, такі, щоб хлопцям там не просто було батончик з'їсти, а ще й щось прочитати. Обов'язково кладемо образки, щоб теж воно оберігали їх. Такі різні, шукаємо картинки тут. Господині працюють цілодобово. Інколи ще й вареники ліплять. Вареники ліпимо з картоплею і з м'ясом. Та шиють для військових. Ми зараз нашиваємо прапори для наших хлопців. Так як вони звільняють дуже багато міст, то ми маємо замовлення на прапори. Також ми вже готуємося до зими. Шиємо і в'ємо такі, не знаю, як правильно називаються, підколінники, щоб не попадала сніг і волога в їхні берці. Волонтерки кажуть, найбільша проблема у нестачі продуктів, тому просять небайдужих приносити сухофрукти, горіхи та мед. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.